Гаряча пора у румунських фермерів. Вони збирають урожай бузини. Ці ніжні квіти приносять сільським мешканцям відчутний прибуток. Для чого промишляють бузиновими квітами, знає Анна Третяк. Коли червень досягає зеніту, а сільськими вуличками розливається приємний солодкий запах, селяни беруться до роботи. Збирають квіти бузини на замовлення харчових компаній. Плата символічна – 5 євро за кілограм квітів. І все-таки знаходиться чимало охочих заробити копійчину. Ми живемо у безпросвітній бідності, в селі немає роботи, тому бідняки займаються збором бузини, аби заробити собі на хліб. Наша компанія надає можливості сезонного заробітку. Передусім, це шанс для найбідніших сільських жителів. Наприклад, торік 1300 людей підробили на зборі бузини. Самі ж компанії мають із продажу квітів непоганий гешефт. Бузину експортують до Великої Британії, Канади, Японії та Китаю. Адже вона – незамінний інгредієнт для приготування содової та інших солодких напоїв. Бузиновий сироп користується популярністю і в місцевих ресторанах. Крім чудового свіжого смаку, цей напій має терапевтичні властивості. Добре, що люди заново відкривають для себе домашні рецепти. Румуни і справді починають згадувати старі добрі рецепти. У комуністичні часи популярністю користувалася соката із бузини, лимону, води та цукру. У 90-ті її витіснила американська крем-сода. Але тепер національний напій повернувся до ресторанів і магазинів. Анна Третяк, новини, телеканал Інтер.